Мы в эфире. Доброго дня, вельмишановне товариство. Вітаю вас в ефірі «Відвідай ТВ». Мене звати Ірина Степаненко. І на нашу сьогоднішню зустріч ми запросили надзвичайно цікаву людину. Ті, хто з нами мандрував на Гуцульщину, вочевидь, вже впізнали отця Івана Рибарока, який є настоятелем храму Різдва Богородиці у селищі Криворівня Верховинського району. Вітаю, отче, Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі друзі, ви маєте можливість задавати сьогодні отцеві будь-які запитання, які назбиралися у вас за довгий час карантину, і отець Іван люб'язно на них відповість, правда ж? Я гадаю, що більшість, хто зараз є нашими такими постійними глядачами у Фейсбуку, знають про те, що є можливість дивитися також літургії із цього чудового храму, тому що є відповідна сторінка, називається вона «Храм Різдва Богородиці», правда? Я не помилилася? Так. О, тому долучайтеся, кому цікаво дивитися ці онлайн-трансляції, можете сміливо долучатися. Ну, а ми трішки поговоримо, як сьогодні живе Криворівня, що цікавого відбувається, бо ми, на жаль, не маємо можливості подорожувати фізично, але Богу дякувати, що є така технічна можливість зустрітися в онлайн. Добре. Ну, радий, Іринко, бачитися з усіма нами, так? Як живе Криворівня? Криворівня живе. Що найважливіше в ній відбувається? Звичайно, богослужіння. Постійно ми ні на один день не переставали служити і перейшли, звичайно, з рахуванням умов карантину. Ну і ось від Страсного тижня вже довший час, так вже майже 2 місяці, маємо онлайн-трансляції. Не 2 місяці, ну десь так, 1,5 місяця, так? Маємо онлайн-трансляції. Що ще такого важливого? Село трішки набуло такого стану, як давні люди казали, що колись так у селі і жили. Тобто ніхто не вештається просто так вулицями, але люди коло хатів, на городах, в саду, ще десь. Тобто дійсно так і колись здавалося лише по справі, а не від того, що нема що робити. Тобто зараз, якщо б ще забрали електричні проводи, бляхові дахи та й шиферні, та й все вбрали в гон, то таке враження було, що ми так вернулися десь на 100 років назад. Криворівні дуже тихонько, файно, молитовно. Гості вже появляються, вже і на богослужіннях з'являються, бо тепер, мабуть, ще більше буде. Живемо, слава Богу. Ну, насправді, церква ніколи не скаржилася на брак гостей, тому що це є один з найулюбленіших об'єктів, такий топовий, таке слово, може, не зовсім пасує до сакрального місця, але то так. Всі наші туристи зазвичай просили побачити, зайти до церкви, бо вона насправді є унікальна. Можливо, ви розкажете трішки про історію церкви, оскільки, мабуть, не всі наші сьогоднішні глядачі були принаймні у Криворівні. Я розкажу так трішки біг пес через овес, для того, щоб заохотити тих, хто ще не був приїхати. Бо як я все розкажу, то вже не приїде. Тому я не є зацікавлений все ж глибоко розказувати. Але все-таки, отже, згідно переказу, який є в селі, церква побудована приблизно в 1660 році. Побудована була за рікою, тепер присілку Заріччя. Потім в 1719 році її перенесли сюди, на Грашпарівку, на цей пагорб, де вона тепер знаходиться вже 300 років. І церква ніколи не була закритою. Церква є класичним таким зразком гуцульської сакральної архітектури. Кілька років тому провели таку часткову реконструкцію і реставрацію в інтер'єр внутрішній і вернули її вигляд, який належиться мати церкві на Гуцульщині, і, окрім того, такі старенькі церкви. Цікаво, що на тому місці, на якому, згідно передання, вона стояла раніше,
Ми мали 2 роки поспіль такі знаки цікаві, що на тій царинці навесні трава росла незвично рівним таким килимочком, а один рік з'явилися кола 3,5 метри у діаметрі, які будували з собою хрест, 4 кола. Так? І пропорції між ними були чіткі, як хрест. А наступний рік з'явилися 4 кола знову, але вже інакше. 2 великих одинакових, 2 малих, які в вигляді ромба були на тому самому місці. І ми так зрозуміли, що, можливо, це є таке підтвердження, бо ми почали про це говорити. Ми хрест встановили, молебідь відправили, освятили той хрест. І ось такі знаки були дані нам. Так що можемо про це говорити, мабуть, все-таки вже опираючись і на такі трішки містичні речі. До речі, слово «містичний» від слова грецького «містикон», що означає «невидимий». Тобто той, з якийсь невидимого проявляється. Це не конче стосується якоїсь магії і іншого. Тому справжня містичність, вона завжди є світлою. І от сьогодні неділя про сліпородженого, так, який був народжений сліпим, і Господь йому відкриває зір. І ось справжня містика – це відкриття глибин, духовних глибин. Тому справжня містика, вона християнська, вона Христова. Бо з Христом ми зараз маємо таку можливість спілкування, власне, в містичний спосіб, внутрішньої глибини. Да? Ну, що ще про церкву цікавого? Те, що ніколи не було закритою, це найбільше, звичайно. Мабуть, нам пощастило з священниками з 1800 по 1923 рік. У нас служила династія священників, починаючи від отця Петра Павловича, донька якого Текля вийшла заміж за отця Андрія Борочинського, і зять залишився на парафії тестя. Потім Андрій Борочинський прослужив 54 роки. Мабуть, це унікальний такий випадок, щоб стільки часу бути на парафії. 54 роки був парухом, потім його син Йосип Борочинський, і потім зять Йосипа Олексій Волянський. Отже, з 1800 по 1923 рік 4 священники окормляли парафію. Священники були свідомі, не тільки християни, але і українці. І в тих книгах, які ми знайшли, коли проводили реставрацію, 19 книг, з 1775 по 1944 рік. І в тих книгах ми знайшли записи, ну, звичайно, дуже багато цікавих записів, але серед них і ті, коли священники ще всередині 800-х років переходили на служіння і на записи українською мовою. Потім знову верталися на латинку, потім знову починали. Це якраз був той період, коли в Європі скасовувалася панщина, кріпацтво, така хвиля, воно і в церкву приходила. І потім вже 20-ті роки, знову вже за Польщі, коли отець Михайло Березюк також почав писати українською, але в нього є такий запис, що через таку несвідомість духовенства, національну несвідомість, знову перехожу на латинку, тому ця тема років вже актуальна у нас є. В нашій церкві знімався фільм «Тіні забутих предків». 2 тижні були зйомки, це ми говорили, я говорив особисто з вже світлої пам'яті Юрієм Ільєнком, Юрієм Грасовичем. Він розповідав про ці зйомки, хоча в фільмі, я знаю, от захочу одразу подякувати відвідай за те, що ви показуєте нашим друзям, які відвідують гостям нашого краю, відвідують нас фільм «Тіні забутих предків». Це дуже, дуже важливо. Я ще вам дам пропозицію показувати їм ще пропалу грамоту, щоб не кортіло «Слугу народу» дивитися. Візьмемо це до уваги, звичайно. Ну, це інша тема, так. Вертаємося до «Тіні забутих предків». І дійсно, це фільм, найкращий фільм, який є в історії українського кінематографу. І якщо поєднати з тогочасним радянським, то і радянського. Бо таких висот, яких осягнув цей фільм, немає жоден фільм у радянському і українському кінематографі. І сьогодні так само немає.
І це все-таки Гуцульщина. І завдяки духовенству свідомому, яке Ісус навчало людей, і самі священники були прикладом, бо ми знаємо це по родині Бурачинських, адже їхні нащадки очолювали світовий конгрес українців, наприклад. Етид Бурачинський. Ну, багато, це може поцікавитися, окрема тема. Тобто, справді, виховали потужну родину, таку свідому, духовну, церковну, наукову. І до сьогодні дуже приємно, що нащадки тих, хто тілом спочиває в землі, на цвинтарі в Криворівні, вони сьогодні по всьому світові і високо, так гідно несуть ім'я українця, і ім'я християнина. Це сьогодні важливо, важливо дуже. І можливо, завдяки тому, що в нас така, ну, якби потужна парафія в духовному розумінні слова. Парафія не є дуже велика, вона середня, у нас є 500 хат приблизно, 1,5 тисячі населення. Тобто це так і не мале село, ну і невелике, середина. А може це та золота середина якраз біблійна. Ну, і завдяки цьому, що парафія, священники були хороші, я думаю, що люди допомагали в цьому. Одна з причин в тому, що Криворівня не є балована. У нас природні умови не дуже сприяють господарюванню. У нас немає багато землі для випасу, худоби, наприклад, колись люди займалися натуральним господарством чи для сінокосів. У нас дуже мало землі. У нас немає доброго лісу, бо Криворівня дуже стрімкі має, ну, стрімкий ландшафт у нас, так? І в нас часто ліс росте на стрімоті, і тому його в нас небагато, і не такий легко доступний. І тому в нас, але в нас дуже багато скель і каміння. І тому криворівнянці славились тим, що в нас були хороші майстри по каменю, і ідея написати каменяр Франкові, власне, прийшла у Криворівні. Він казав, лупайте цю скалу. Звичайно, він бачив, як люди працюють, і він говорив, звичайно, про скалу духу людського так само. І тому, видно, це таке поєднання природи, людей, які вимушені постійно заробляти важкою працею собі на хліб, і духовенство, яке гарно працювало і створило такий феномен Криворівні. І Криворівні почали притягувати талановитих людей, людей, які свого часу приїжджали сюди дуже по-різному. Гнат Хоткевич тікав від переслідування двох імперій, наприклад. Франко знаходив тут розраду, бо він не був багачем, не мав особливо як заплатити багато, а сім'я тут проживала влітку, приїжджала, люди приймали, він його тут за свого приймали. Як Леся Українка згадує, що хотіла познайомитися з Франком, була здивована, коли побачила босоного чоловіка в брелі з граблями в руках. Не очікувала, що пан доктор, пан професор може у такий спосіб проводити час. І це, тому що вони тут почувалися рідними, любили Хоткевича наші люди, любили Франка. Франка любили взагалі за все, а Хоткевича, як спогади були про те, що ім'я має таке, як у нас, Егнат. Нас так чоловіків називали, свій, значить, чоловік. Ну, а бачите, Михайло Коцюбинський вже таким паночком був, а Грушевський таки гетпаном. То інші стосунки були між людьми. А от у Франка і Хоткевича були дуже близькі стосунки з нашими жителями. І от така спільнота, така справді церква родинна. До речі, Франко дякувати міг вільно, він дякував, любив співати, вмів співати, дякував Олексію Волянському. І Хоткевич до церкви часто приходив. Тобто це зближувало їх з людьми. І от створилися такі умови, що Криворівня стала українськими Атенами, за словом Володимира Гнатюка, етнографа. Тому що, як в Європі Атени чи Афіни, як ми в східній вимові говоримо, насправді Атени правильніше, мабуть, тому що грецько звучить Athenos. Так, так Криворівня стала таким центром культурного, літньою, як мені, дякую пані Миколі Княжицькому за те, що він сказав таку файне на фестивалі Віа Карпаті. Він сказав, літня культурна українська столиця. Це справді так і є. І, звичайно, що центром є Криворівня. В Криворівні центром є церква.
ви ж пригадуєте, як ми з вами не раз говорили про те, чому ми знаходимося в Криворівній церкві в центрі світу. Так, пригадуєте, що цивілізація, яка сьогодні веде людство, є євроатлантична цивілізація, так, пригадуємо. Євроатлантична цивілізація має свій центр у Європі. Так, а центр Європи де знаходиться? На Гуцульщині. А центр Гуцульщини що є? Та певно, що Верховинщина. А центр Верховинщини що є? Та певно, що Криворівня. Ну, Криворівні де центр? Та де це? Та в церкві. Тому, ну, зараз ми поруч, бо я зараз не у церкві перебуваю, а в плебанії, як у нас кажуть, в резиденції, які, до речі, вже майже 150 років. Так само, цим стінам. Оце, оці, отут в кімнаті, де я сиджу, Франко точно був, та ще й не раз. Та й Грушевський був. Можливо, і Леся Українка тут ночувала, бо ми не знаємо точно, в котрій кімнаті. Але тут так, що ми такі в центрі зараз. І десь в спогадах, коли одного з гостей в Криворівні, коли ціла компанія велика зібралася на вакації, як вони казали, в червні місяці, і була сильна злива, проливна така, з громом, аж тряслася хата, і хтось сказав, якби зараз стелина впала, то в воду ми загинув би весь світ культурної української еліти. Так що от, так у нас отаке от є. Так що приїжджайте до нас, долучайтеся до еліти культурної української. Дуже. Я сподіваюся, та не то, що сподіваюся, впевнена в тому, що люди з нетерпінням чекають, коли вже зникнуть ті обмеження, і всі в першу чергу, звісно, поїдуть в Карпати. У нас є дуже багато шанувальників відпочинку в Карпатах і, власне, людей, які прагнуть побачити дійсно саме Криворівню. Криворівня дійсно закохує в себе. Люди в захваті від розмов саме з вами, тому що ви таким є ярим прихильником об'єднання церкви, ви не ділите людей на чорних, білих, православних, католиків. З вами радо спілкуються люди будь-яких конфесій. От, і я думаю, що це прекрасно. Бачите, Бог не ділить, то і ми не маємо права ділити. У Діви Марії всі діти, не лише християни, а й мусульмани. Вона про це часто говорить. І ми ж, насправді, Ісус, я кажу, щоб всі були одно. Ми маємо бути ці єдиними. Нам треба вернути райський стан. Райський стан – це єдність людини. До речі, запитання вам, може, я задавав уже його, хто задавав, то вже знаєте, хто ні, то відповідайте. Там. Хто жив у раю? І деколи відповідь кажуть, що жили люди. Насправді в раю жили не люди, в раю жила єдина людина, яка складалася з двох складових – жіночого і чоловічого начала. Це була єдина нерозділена людина, тому це не люди, це людина жила. Як цільне людство, як цільне зерно, яке мало прорости в нову якість богоподібності, ту, яку явив нам Ісус Христос. Ну, ще трошки про церкву нашу, так? У нас є... Ще є багато чого цікавого, чого ми сьогодні згадали. Так, у нас є ікони, яким 300 років ми їх деякі відкрили під час реставрації. У нас, так, є ікони такі подвійні, на яких одночасно є зображення 300-річної і 150-річної давності. Ікони Святої Варвари Великомучениці і преподобної Марії Єгипетської. Також у нас є корона, така над іконостасом в куполі, яку навіть не треба було реставрувати, вона була акуратно закритою тканиною, на якій було інше зображення. Ми зняли, і така вона є, як 300 років назад. Крім того, маємо нашу ікону, Криворівську ікону Божої Матері. Явлення було молодій художниці, іконописцю з Києва Людмилі Рибанчук, яка вийшла заміж за нашого хлопця з Верховини, Гуцула, вже відомого іконописця, художника Миколи Рибенчука. І ось вона бачила це явлення Матері Божої, написала ікону, яка називається «Криворівська ікона Божої Матері, втілення творчих задумів, покровителька Гуцульщини». Цю ікону завжди звертають увагу люди, які приходять до церкви, бо Богородиця зображена на ній дещо інакше, ніж звикло. Так, і особливо Христос, бо, бачите, Богородиця заповита
хустину, так як на Гуцульщині в Гуші молодиць завивають, а Ісус взагалі вишті сироці та кептарику. І коли питається, чому, так і кажуть, тому що Ісус Гуцул. Бо Ісус справді Гуцул для Гуцулів. Бо Ісус каже, що ми його брати і сестри. Якщо я Гуцул, то мій брат певне, що Гуцул. Якщо я Бойко, то мій брат Бойко. Якщо я Покотянин, мій брат Покотянин. Якщо я Слобожанець, мій брат Слобожанець, ну і так далі. Тому Ісус рідний всім. Всім етносам, субетносам, всім-всім-всім. Він... Тому Ісус для нас, для Гуцулів, Ісус Гуцул, і ми з цього дуже тішимося. Тому Діва Марія от явилася так і показала, що їй дуже приємно, коли її синочок вбраний в гуцульську вишиванку, в кептарику, а її жінки завили голову в хустину у гуші. І також це дуже все вдає. Я знаю, що свого часу ви були долучені до випуску такого цікавого часопису, який називається «Лоза винограда». Чи виноградна лоза? Поправте мене, якщо щось неправильно кажу. Лоза виноградна, так. Лоза виноградна. Зараз це не... Так, кажи, Іринка. Я подумала, що зараз, мабуть, в часі карантину у вас трішки менше є відвідувачів, ніж звикло. Ну, звичайно, що криворівнянці звикло ходять на усі літургії, але в час, коли проводили ми туристичні наші мандрівки, ви завжди були зайняті з нашими туристами. Ви нам ніколи не відказували і приходили, як то кажуть, і серед дня, і серед ночі. Зараз, коли потік людей трішки зменшився, можливо, ви теж працюєте над якоюсь книгою чи якимсь часописом? Є у вас щось таке на меті в голові? Ну, найперше про лозу. Ну, не то, щоб я був долучений. Я це сам придумав, сам це зробив, насправді. Я дякую за це Богові. Тому що це було дуже важливо. Воно з мене перло зсередини, знаєш, розривало. Я розумію, що я мушу щось робити. Крім того, Оксана, дружина моя, журналіст, це був у нас спільний проєкт. Я пригадую, коли я хотів одружитися, ну, бо мені пропонували трошки інше служіння. Я вже був в роках, коли вчився в академії. Але, ну, Господь повів мене цією дорогою, я зустрівся з Оксаною. Мене запросили до Криворівні служити. Ну, і я казав нашому єпископу, він каже, що плануєш робити? Я кажу, будемо з дружиною майбутньою журнал робити. Так і вийшло. Він вийшов у нас не просто релігійний журнал, це дійсно культурологічний такий часопис був. Ми виходили, спочатку це була сторінка в газеті «Верховинські вісті», потім це був формат такої газети вже більшої, окремо «Лоза виноградна». Потім це вже вийшов журнальчик. Такі запропонували, щоб його було зручно, щоб ним не накривали, не завивали в нього оселедці, та й не, лампочку не накривали, бо мухи не присідали, то вирішили зробити журнальчик. Хоча були випадки, коли я заходив у хату, дивлюся, а на моїй лозі виноградній стоїть пательня, а я тихонько та й крав їх. З-під пательні висмику, та й пхав підрясник, кишені великі. Та й накраду таких журнальчиків з масних таких, у жирі, але собі складав, і мені шкода було би їх так використовували. Тому я тепер кажу, що моя книжечка, ця, яка в мене є, що називається, це дуже важливо, я кажу, що вона є взривонебезпечною. Якщо на неї класти пательню, то вона взривається, і пательня разом з яєчною летить до стелини, щоб навіть не пробували класти. І ми дійсно працювали дуже гарно, мені це подобалося. Мені це подобалося. Ми випустили 33 номери «Лози виноградної». І раптом воно зупинилося. Зупинилося і все. І зупинилося. А зараз теперішні, ну, крім того, є ще три книжечки мої, так? Є, це дуже важливо. Є «Невіста Господня» і є «Жити з Христом». Є в планах четверта. Може, вона і появиться, наперед нічого не кажу, бо не знаю. Я дав матеріали свої, а хлопці мають зробити. Ну, принаймні, це була їхня ініціатива. Є такий файний наш гуцул Василь Карп'юк. Він другу книжечку мою робив разом з друзями «Невіста Господня». Він сказав, що, можливо, і четверту зробимо. Ну, побачимо. А стосовно такого проєкту якогось, я думаю, що журнал робити, мабуть, не будемо. Ну, принаймні, наразі я не маю таких планів ніяких, але щось трошки в інтернеті
Вже є та сторінка в Фейсбуку, може там буду потрошки робити. Є той блог «Слово потіхи». Він ще не вмер, ми його тихенько реанімуємо, там є і аудіо, і відео, і тексти. Щось будемо робити потрошечки. Ну, то таке от. Воно покаже, що. А ти кажеш про час. Слава Богу, нам Бог з Оксанкою дав маленьких діток, їм через тиждень-два рочки. Так що, а в зв'язку з карантином уже няньки, яка нам допомагала, нема з нами, ми самі. І ми так, в мене часу вільного реально його немає. Я спати не лягаю, я відвалююся кожен день. Я не жаліюся, навпаки, мені дуже файно від цього. Але така правда. Тому в мене таке богослов'я практичне. Християнське виховання дітей, постійне переключування, якщо вони щось на айфоні дивляться, чи на цьому, на планшеті, вони люблять мультики дивитися. Постійне перемикання, щоб з російського каналу назад вертати на український, бо це просто, це пошесть. Ти лишив дитину на 2 хвилини, то вже російська пісенька співає. Так, дитина вже говорить російською. Так, ну теж ви маєте діток світу більше, так що знаєте, що це таке. Так що така інтенсивна робота відбувається. Ну, зараз взагалі людям важко, я хочу сказати не про нашестя російськомовних мультфільмів, а про оцю інформацію, яка зі всіх шпарин лізе про вірус, про страшилки. Ти знаєш, Іра, я не знаю, дивно, мені не лізе. Де ви її берете? Ну, от, тому що ви тим не... От люди сидять, які замкнені вдома, дивляться телевізор, і в першу чергу людей лякають тим, що найбільше хворіють священники, розумієте? Я вважаю це такою пропагандою, насправді, аби люди не ходили до церкви. Ну, можливо, я помиляюся, тому що продавці магазинів... Нічого не помиляюся. В нас взагалі, якщо взяти священників, то там відсоток дуже мініатюрний якийсь. Ну, бачиш, що в нас вийшло, чи бачимо, скажімо, по лаврі Києво-Печерські. Чому? Ну, то просто не можна, як каже народна мудрість, каже, що не... Ну, ти не є господарем ситуації, правда? Не знаєш, чи не впевнений, не гоноруйся, ти собі будь смиреннішим. І от в лаврі почали показувати ці коники, та й допоказувалися. Тобто все-таки, ну, має бути якесь... Ісус каже чітко, віддай Богові Боже, а кесарю кесареві. Ну, віддаємо кесарю кесареві, є та служба медицини, треба виконувати правила. До речі, керівництво в цьому плані дуже чемно. Ми богослужіння на вулиці проводили, все як має бути. Вже до церкви перший раз було минулої неділі, коли дощ дуже сильно йшов. Ну, просто неможливо було. Але людей було не так багато. І тому насправді священники хворіють не більше, ніж інші люди. У нас взагалі в районі ніхто не хворіє. В області, в нашій єпархії також. У нас є більше 150 священників, 160, мабуть, також ніхто не захворів, взагалі ніхто. І ніхто в родинах не захворів. В інтернеті ходить такий мем про те, що коронавірус омине гуцулів, тому що вони звикло будують свої хати далеко один від одного. Ну ні, ну це в нас, Іринко, це в нас далеко, а на Косівщині, а Коломия. Це ж хата в хату. Ну то ж не так, ну але я думаю, що все-таки береже, ну Бог береже, коли ми молимося і просто виконуємо те, що належне, то воно і діє відповідно. Не треба мудрувати. Ми маємо, оскільки людина трояка, дух, душа, тіло, то має бути така, як би сказав, гігієна духовна, гігієна душевна і гігієна фізична. І ось цей карантин – це йде питання плану фізичної гігієни. Треба це виконувати. А в душевному, духовному плані, взагалі, мені здається, зараз дуже хороший, золотий час для праці. Для викристалізовування цінностей, час для роздумів. Люди спеціально колись в пустелі йшли. Невеличка у нас технічна неполадка. Це, напевно, зв'язок у Криворівні часом буде не дуже добрий. Сподіваємося, що отець у нас вернеться.
Ну, це, зрештою, не дивно, тому що Криворівня хоч і є таким туристичним центром, але знаходиться все-таки у горах, тому неполадки з мобільним зв'язком можуть бути. І я сподіваюся, зараз все налагодиться, і отець Іван до нас повернеться, і ми продовжимо нашу цікаву розмову. На той час я зараз гляну, чи є в нас якісь запитання від, можливо, наших. Ось, є. Зараз, як отець вернеться, то я задам йому питання. Бачу, пані Оксана задала, чи можна придбати і де можна придбати. Друзі, будьте активнішими. Насправді, перед включенням отець просто благав мене про те, щоб люди спілкувалися з ним. Він не звик говорити сам собою. І дуже хоче бачити живу розмову, ваші запитання. Він любить спілкуватися, любить давати відповіді. Тому не соромтеся, запитуйте, поки є така чудова нагода. Про часопис обов'язково запитаю і про книжки. Ну, де можна взяти зараз, мабуть, замовити через інтернет, бо звикло, перепрошую, бо звикло, коли ми приїжджаємо в Криворівні, ми можемо ці книжки придбати безпосередньо в самій церковці. Ось, хочу наголосити на тому, що церковця дійсно є надзвичайно красивою, ми зараз не маємо змоги бачити її, оскільки карантин, але неодмінно приїдьте і подивіться. Це є перлинка гуцульської архітектури, повністю дерев'яна, також вона відреставрована дякуючи отцеві Івану, який згуртував усю громаду. Був період в радянський час, коли оці гуцульські дерев'яні церкви, їх перекривали бляхою, жестянкою для того, аби не текло, як то кажуть, з даху. Річ тим, що гуцульські церкви, вони перекривалися колись гонтою, дерев'яною дощечкою, такою тоненькою. Ну і вік дерева, він не є довговічний, та, він не є вічний. І відтак треба було ту гонту міняти кожних 25-30 років. Не було, можливо, в кожному селі чи достатньо коштів, чи може вже майстрів на той час не було, а може мода така була на все блискуче металеве. А відтак дуже багато церков, власне, секунду, друзі, дзвонить отець, якраз зараз дізнаємось, яка ситуація. Так, слухаю. Гаразд, ви підключаєтеся. Так, чекаємо з нетерпінням. Зараз я вас долучаю. Приймаємо, приймаємо вже назад. Є. Чи ви вже з нами? Є. Все гаразд. Отець звернувся. Що трапилося? Не знаю, пробло. Зник, але вже є. Богу дякувати. Отже, ми говорили про час карантину. Це дійсно люди колись йшли свідомо в пустелю, уникаючи спілкування. Зараз нам просто Господь милостиво це подарував таку можливість. Ще навіть оплачувано для багатьох. Ну, не для всіх, але для багатьох. Є таке. Пане отець, вже маємо запитання від наших глядачів. Так. Пані Оксана питає, де можна придбати зараз ваші книги? Першу книжку у нас у церкві. Більше ніде? Вже надрукували. Ну, а от якщо зараз людина хоче, чи можна якось надіслати перевізниками новою поштою, чи ще можна. Якось? Можна, так. Мій телефон дасте, та й... Або звернутися на вашу сторінку у Фейсбуці. Може, а дійсно там, здає, там є телефон, якщо там можна. Якщо люди мають Фейсбук, то так, мабуть, навіть зручніше. І так. Там вони зможуть залишити вам свої координати, свою адресу, аби ви надіслали. Та й буде. Все вирішується, це прекрасно. Я трішки, поки вас не було, говорила про архітектуру гуцульських церков і про те, що криворівнянці практично всі долучилися до відновлення даху старої гонти і того верхнього покриття, яке було зроблено з жесті, так? Бляхи, з бляхи. В якому році була оця така головна реставрація? Ну, по-перше, я скажу про цю бляху, що вона не випадково з'явилася. В часи Радянського Союзу радянська влада робила все для того, щоб церкви руйнувалися. І не було дозволу на реставрацію. І тим більше не було дозволу на реставрацію гонтою. Тому наші люди навіть церкву перекрили бляхою, щоб врятувати її від гниття, бо вона почала протікати.
і мали з тим деякі проблеми з владою, але зробили це. І тому через 40 років, в 71-му. І через 40 років ми відновили церкву, покрили її гонтою. Одразу не було повного такого дружного сприйняття, тому що були старші люди, які рятували церкву. Не боялися, щоб церква не була зруйнована, бо не знали, що під бляхою знаходиться. Ми провели розвідку, все там було гарно, слава Богу. І ми наново покрили церкву гонтою, вернули її вигляд, який їй належить ця мати. Дійсно, це була робота всієї парафії своїми силами. І гонту наші хлопці кололи, і наші майстри робили це все, і багато долучалося парафіян наших. Допомога від держави за весь цей час 4 тисячі гривень. Була. Так, ну, звичайно, це мізер. І так, це таку роботу ми гарно зробили. Я вдячний всім тим, хто долучався до цієї праці. Думаю, що це важливо. Дехто каже, а чому не можна в інших селах це зробити? Ну, тому що це невигідно. Тому що покрили бляхою і забули на руки. А гонта потребує постійного догляду. Чисто так практично. Я деколи говорю там і чи священниками, чи з церковним братям із інших сіл. Вони кажуть, це дуже файно, що в Курюрі не так, але нам уже не так буде. Просто це зайва морока. Але зовнішній вигляд міняється кардинально. Церква зовсім інакше. Звичайно, так. Ну, поки немає, в мене ця потреба з'явилася з самого початку, коли я прийшов на парафію. Я просто, в мене було всередні потреба це вернути церкві первинний вигляд. І ми це зробили. Спочатку був період переконання, що це треба зробити, щоб була підтримка більшості, а потім кеньку готувалися. Ми десь 5 років гонту накоплювали, кололи її, поки набрали необхідну кількість. І то, що в кінці нам ще хлопці з інших сіл Соколівки допомагали з гонтою, це було зробити. Але майстри наші все своїми руками робили. Церква має не тільки гарні зовнішні образи, а також надзвичайно цікавий інтер'єр, в якому почуваєш себе наче вдома. Я пригадую навіть, як отого разу під час зустрічі з вами, дитина, яка лягла на килимочку, так собі і заснула, і ми навіть не могли розбудити, настільки така благодатна була атмосфера. І здивувала, власне, тоді поведінка вчительки, яка почала смикати те дитя і казати, ти що, позлігся на підлозі в церкві і спиш, не можна, сядь. Пригадуєте такий випадок? Так, звичайно. Ну, бачите, раз був такий випадок, коли одна пані, яка виявилася працівником Міністерства освіти, як потім щось там сварила свою внучку. Ну, а я її посварив, трошки зупинив в той момент. А потім вони приїхали самі і каже мені, ви пам'ятаєте такий випадок? Я кажу, що не пам'ятаю, бо то багато буває. Він каже, так я вам вдячна, бо після вас я почав на свою дитину по-інакше дивитися, на свою внучку. Тому що церква – це дім Божий. Звичайно, що під час богослужіння є певні правила, їх треба виконувати, має бути порядок. Але коли нема богослужіння, я інколи навіть пропоную, у нас тепер в куполі написаний образ Ісуса Христа, дуже гарно випрацьоване обличчя. Так, я навіть коли пропоную, щоб лягли на килимочок просто і лежачи подивилися в стелину, так легше, не треба голову задирати, просто промедитували. І ефект неймовірний. Просто відчуваєшся злиття таке. Тому я переконаний в тому, що у церкві не тільки сидіти, стояти можна, але й сидіти можна, і при потребі і лягти можна. Звичайно, якщо якась є в тому мета така, ну, духовна. Або, направду, ну, дуже багато різноманітних таких, як забобон, і досить часто от я воджу туристичні групи, коли кажу, що ми зараз підемо, глянемо унікальну церкву, починаються такі, знаєте, речі, як ой, я не піду, бо я штана, наприклад. Так. Я не піду до церкви. А я не піду, бо я не маю хустини, не маю чим голову покрити. На жаль, дуже багато придуманого такого, що нічого спільного немає ні з Христом, ні з християнством. Це формальність. Існує, є таке поняття, як традиція, є традиціоналізм. Традиція – це живе, це естафета живого. А традиціоналізм – це, я називаю це, поклоніння шкаралупі. Коли курча вже давно вилізло, а ми все ще гриємо шкаралупу, думаємо, що значить, що вилізе. Вже не вилізе. Вона вже своє виконала функцію. Тому є багато традицій, які передалися нам, але
вони ніякої ролі не грають насправді. І коли до них відносяться просто, ну, з розумінням, це добре, коли це переводить на рівень забобону. До речі, у Альберта Ейнштейна є такий вислів, що легше розщепити атом, ніж забобон. Це правда. Ну, люди в такий спосіб цитують Біблію, що в Біблії було сказано, що це гріх. Вони її не знають. Ніхто Біблії не... Ми дуже часто про це говоримо. Яренко, вони цитують неправильно, тому що Біблія взагалі про це нічого нема сказано. Взагалі просто нічого. Насправді. Тобто це вже передається від бабки до бабки, так? Але часто якраз не духовне передається, а якісь формальні речі. Власне, забобон як заборона. Ісус єдине, що забороняється, грішити. Каже, іди, більше не гріши. І все, більше нічого. Ну, тут єдина заборона від Ісуса – це грішити. Каже, іди, більше, навіть не заборона, а навіть не заборона, це швидше побажання таке. Іди, більше не гріши. А все інше – це вже люди придумали. От, яка різниця між християнством і дохристиянським періодом? Так, тому що там Бог пугало. А в нас Бог – це любов. Ісус каже нам як? Що ми його друзі, ми його учні, це стосунки близькі такі, ми його діти. Тобто Ісус для нас і вчитель, і батько, він каже, дітки до апостолів, так, на тайній вечері. До речі, рекомендую, поки ще маємо цей карантин, час ще є трошки, перечитаємо Євангеліє від Івана, починаючи від 13 розділу, там розмова з учнями на тайній вечері, до 17. Цікаве дуже такий текст, де ми чуємо те, що ж Ісус сказав учням за столом. Бо ми ж за стіл збираємося для того, щоб поговорити, не тільки поїсти. Тому до церкви також йдемо не тільки спожити святе причастя, але й поспілкуватися з Христом, прожити той доторк святого причастя. Ну, насправді, так в більшості містах виглядає, що в першу чергу візьмемо велике свято Великдень. Це є підготовка, власне, до столу, до споживання їжі. Коли люди думають про те, що покласти в кошик, чим його прикрасити, аби вирізнитися серед інших при освяті. Ну, а про духовність? Ну, до речі, ну, це не нова тема. У Коцюбинського про це є непоганий такий есей коротенький, коли він приїжджає в село перед Великоднем, знаєте, молодий хлопець, і село все пищить свиньми, які ріжуть, знаєте, перед Великоднем. Якраз він якраз каже, що така несумісність в голові. Тут Христа розп'ятого вшановуємо, а тут поросят ріжемо, бо їсти їх треба. Дуже багато нашарувань. Я думаю, що цьогорічний Великдень він особливий тим, що для багатьох людей стало дивним те, що, наприклад, можна самому посвятити собі кошик. А тут були такі дискусії серйозні в інтернеті. Люди сперечалися між собою, чи буде це достеменно посвятою, чи не буде. Цікаво. Але цікаво, бачиш, Іринку, священники кажуть, буде, а люди кажуть, ні. А люди не вірять, ні. Так. Оце наше язичництво, магія, знаєш? Магічно. Це так, яка різниця між священником і магом? Маг каже, це я зробив, а священник каже, це Ісус, а я його інструмент. Ісус посвятив, Дух Святий посвятив, а маг каже я. І тому, якщо священник каже, що це я посвятив, значить він маг. Ну, отець Іван, як ви гадаєте, то може після такого карантину, коли люди зрозуміли, що все можна святити онлайн, здобувати якісь благодаті онлайн, може перестануть ходити до церкви? Як? Через онлайн не можна причаститися. От цього єдине, що не можна зробити. А це суть, це найголовніше, все решта додаток. В цьому суть. Ісус каже єдине, що... Це чиніть на спомін про мене, він каже про причастя. Тобто, якщо християнин не зрозумів, що головне – це причастя, він ще не християнин. Він ще не християнин. В цьому суть. Бо це причастя – це вихід на Голгофу. А якщо ти не причастя на Голгофу не виходиш, ти говориш про неї. Тому онлайн-режим дуже це супер, вони дуже багато чого нового відкрив, але це підготовка до причастя. Так само, як все наше життя – це підготовка до причастя. Тому онлайн причастя не надається. Як і хрещення онлайн не надається. Ну. А можна запитаю, я слідкую за літургіями, які ви транслюєте онлайн, і люди в коментарях дуже часто пишуть такі прошення за здоров'я. Чи ви їх бачите і як воно взагалі виглядає?
Значить, Я так розумію, ведеться трансляція, ви ведете відповідь. Щось бачу, щось не бачу. Що не бачу, то не проблема. Потім є відеозапис, я продивився ті імена заново, просто їх згадую все одно. Тобто все, що є, воно, ці всі прохання. Я кажу, Господи, ти знаєш, якщо я щось там пропустив, ще щось, ти знаєш цих людей, вислухай, поможи їм. А я потім продивляюся у запису, що, які там йшли імена, просто їх фіксую і молитва триває. Ми говорили про традиції, і хочеться запитати, наскільки це передається сьогодні в Криворівні. От ви вже не один рік є настоятелем церкви. В такому відсотковому відношенні, чи більше молоді дітей зараз почало ходити до церкви? Насправді важко сказати. Знаєш, я прийшов на парафію, коли було піднесення. Я запровадив недільну школу, якої не було до мене, не тільки для дітей, але й для дорослих. Приходило по 70 людей на бесіди духовні, дорослих. І був день, коли приходило більше 100 дітей на духовні бесіди, самі. Це не був урок у школі. Звичайно, тому це був таке піднесення, такий спалах. І природньо, що не можна вогонь постійно тримати на одній висоті, він буде спадати. І так воно і є. А можливо, це ще через те, ну не тільки тому, що якби інтерес пропав, тому що багато хто наситилися знаннями, якимось досвідами, і вже просто спокійніше це сприймають. Все-таки я надіюся, що ми виросли трохи, хоча не так, як би хотілося. Знову ж таки, дуже багато забобонів, які продовжують жити в селі. Наприклад, на Гуцульщині таке цікавий випадок, можливо, ви приїжджали, помітили. У нас ввечері не вітається слава Ісусу Христу. Вона каже, добрий вечір. Я про це вже стільки наговорився і вже перестав. Бо все одно вітається добрий вечір. Тобто це щось таке десь глибоко, а я кажу, що Бог спати легше, що вже. Кажіть слава Ісусу Христу. Мені, звичайно, відповідають всі, і коли при мені, то так. Але на підсвідомому рівні, на автоматизмі, іде добрий вечір. От сонечко заходить, добрий вечір. От просто приклад такий. Хоча це дехто каже, та це також Боже слово, яке тепер, що Боже, бо добрий вечір, непоганий вечір. Ну, бачиш? Різниця є. Отець Іван, маємо ще одне запитання від нашої глядачки, від пані Олени. В її цікавить доля спадщини поразки плитки Гори Цвіт. Питається вона, чи буде в Криворівні, що саме не зрозуміло, чи буде музей відкритий? Ну, то, напевно, питання не зовсім до отця. Нормально, нормально. До мене так само, бо я в темі. Я в темі. В темі, гаразд. Так. Отже, вся експозиція, яка була у Києві, в арсеналі, на виставці, всі роботи привезені в Криворівні і належно зберігаються у сухому захищеному місці. Сама хата потребує, звичайно, ще праці, і підсушити треба буде, і може кварцувати ще. І ті роботи, які залишилися в хаті, їх незначна кількість. Ми ще їх також опрацюємо, захистимо від руйнації. Стосовно музею, ну, варіант останній, який був обговорений, це приміщення сільської ради. Бо тому що в зв'язку з реформою в Криворівні не буде сільради. Ми будемо належати до Верховинської територіальної громади. Буде такий в селі людина, яка буде якби представником села і громаді. І приміщення, воно звільняється. Правда, там треба багато роботи. В зв'язку з карантином і в зв'язку з тим, що уряд обрізав багато таких фінансувань культурного плану, є з цим зараз затруднення стосовно приміщення. Але, звичайно, що буде, і крім Криворівні, спадщина не буде ніде, бо це є заповіт самої Параски плитки Гори Цвіт. Просто над цим ми працюємо зараз. Є створена громадська рада, яка цим питанням займається. А саме приміщення музею, воно є, хата мається на увазі, вона зараз є, там є люди, які доглядають за тією хатою по сусідству, так, це є працівник, і вони можуть відкривати, проводити екскурсії. Поки що так. Не дуже зрозуміло, бо дуже багато її картин зараз знаходиться в музеях. Наприклад, у Коломийському музеї, в місті Коломия, час від часу виставляють в музеї. Ні, Ринко, не так.
Справа в Вони тому, вам що повернуть? це не означає, дивіться, як я скажу, це не означає, що роботи ніколи ніде не будуть виставлятися. Вони будуть виставлятися, але тільки тимчасово на час виставки. А база завжди буде в Криворівні. Зараз є частина картин невеличка, є в Верховині. Кому ми зараз немає. Зараз картини сьогодні, в даний момент, є тільки в Криворівні і в Верховині. В Верховині там буквально на пальцях порахувати, а решта в Криворівні. На даний момент. Я запитала, бо пригадую історику, ви говорили про те, як проблемно було повернути панікадило, яке належало колись церкві То інакше. Криворівській. Іринко, то інакше. Справа в тому, що там взагалі там було, там, ну бачите, там була провина одного священника, який тоді служив в Криворівні. На жаль, так. І те панікадило віддали з церкви до Відня. Лише воно до Відня не доїхало, бо це якраз почалася Друга світова війна і залишилося у Львові. І тому там є. А я колись жартував таке, що казав, що сховища музеїв гірше від пекла. Бо з музеїв, бо з пекла Ісус душі виймає, а в сховищах музеїв наших деякі речі ніколи навіть на експозицію не будуть виставлені. У нас неправильний підхід в багатьох питаннях до музейної справи. Це ще совєтський підхід. І є музеї прогресивні, наприклад, Коломийський музей, прогресивний музей, де пані Слава Ткачук працює, вона старається виймати, показувати, щоб йшов оборотність. Деякі також є інші музеї, які трішки так працюють, але багато ще що зависає просто. І от мені, я подивився на того нещасного павука, який у Львові так на купці складений, знаєте, я кажу, дайте нам його. Не можна, то музейне. Можна, можете його зафотографувати, обмірити, зробити копію. Кажу, дякую. Наших відвідувачів завжди тішило той підхід, коли ви збиралися показати людям Євангеліє, яке зберігається у церкві 18 століття. І завжди перед тим питаєте так з гумором, скажіть, будь ласка, чи немає серед вас представників музеїв? Представників музеїв, так. Люди розгублено питають, для чого, не розуміють. Ну так, щоб не було інфаркту. Тому що я даю Євангеліє 1743 року в руки людям, щоб вони могли його відкрити, потримати, поцілувати, почитати, ну що хочеш. Я вважаю, що так і треба робити, і найкращий спосіб зберегти експонати давні – це давати їх в експлуатацію. Я говорю про церковні речі, я не говорю про якісь розкопки археологічні, де воно вже сиплеться, то вже ні. А котре, чому у нас так добре збережено Євангеліє? Бо ми його постійно експлуатуємо. Ми його відкриваємо, читаємо, воно живе. Так само дивлюся речі давні церковні. Ті, котрі у вжитку, вони до сьогодні живі. А котрі десь стояли, починає трухлявитися. Як хата, в якій ніхто не живе, вона тріщить. Тріщини з'являються, починає розвалюватися. А котра живе прекрасно, сотні років. Маєте рацію. І про ще цікавинки, які є в вашій церкві. Ми, можливо, щось забули, не згадали. Ну, в нас є, що в нас є, що в нас є? Церковні книги, в яких є надписи, зроблені рукою самого Івана Франка, ми, до речі, згадували. Так, так. Це з цих 19 книг, які ми знайшли під час розвідки перед реставрацією. Є, де записані всі події, народження, смерть, вінчання. Від 1775 по 1944 рік. І дійсно там є запис, коли Іван Якович Франко був хресним татом в Криворівні. Є там його запис. До речі, все записано було латинкою, а він написав українською. Іван Франко, доктор з Львова. Так. І є, крім того, ще записи, наприклад, проповідь 1927 року. Такі, ну, цікаві ці записи, тому що це історія. Я зробив такий, ну, зібрав докупки імена, якими називали дітей в Криворівні перехрещення від 1775 по 1875 рік. Звичайно, що найбільше у нас Іванів і Марійчук. Кожна п'ята дівчинка називалася Марічка, і кожен сьомий хлопчик називався Іван колись. І ви вирішили не минати цю традицію, теж своїх найменших діточок назвали? Ні, я не від того. Ні, ми малих не так назвали. Просто вони народилися,
І ну, була певна загроза здоров'ю, життю їхньому, вони малесенькі дуже були. Я просто, ми вирішили вже їх хрестити, і перша думка прийшла Івана Марія, і все. А потім вже почали згадувати і ті незабутих предків, тому що у нас дідусь, бабусь, Іван і Марія, ну і так далі. Але це вже було потім. Спочатку просто ці імена і все. Ну, я гадаю, люди, які називали в Криворівні своїх дітей саме такими іменами, вони теж не думали підтримувати якісь традиції, а керувалися якимись такими мотивами, як ви. А знаєш, і так, і ні. Бо, наприклад, у нас був період, коли, наприклад, у нас було багато хлопчиків Діонизіїв. Або дівчаток Цицилій, Кікілія. А тому що священник назвав свого хлопця Діонизієм. І вже це сподобалось, давайте будемо Діонизії. А дівчинка Цицилія. Почала звати дівчаток Цицилія. Потім взагалі вже більше не згадувалось ніколи. Але щось більше 10 Цицилій в селі було. А на сьогоднішній день називають якимись такими дивакуватими іменами? Ну, у нас, ну, не то, що я б не сказав дивакуваті, просто, може, незвичні. Наприклад, у нас є дівчинка Йорданка. Є дівчинка Єремійка. Є дівчинка Літана. Наприклад, так. Ну, це більше дівчата. Хлопці щось, хлопці звично. Ну, як зараз. Зараз дуже популярні такі імена. Вона, наприклад, ми кажемо, ім'я Назарчиків багато. А Назарич – один з перших християнських святих. Тобто, що тоді це ім'я було, наприклад. Потім воно зникло, потім знову відновилося. Так, чи там, наприклад, Владиків багато, Владислав. Так, також хороше ім'я, воно було популярне, потім знову зникало. Воно не є чисто християнським. Хоча, знову ж таки, що таке чисто християнські імена? Наприклад, Іван і Марія – це гуцульські імена. Всі кажуть, треба по-гуцульськи, як добре, що у вас діти по-гуцульськи. Я кажу, взагалі, вони в мене названі по-єврейськи. Бо Іван і Марія – це єврейські імена насправді, які стали вже для нас звичними. Так само, як і Василь, так? Тож, хоча це грецьке, Василіус, цар, так? Петро, Павло. Ну, це, звичайно, Петро Кифа, Павло, Павлус теж, ну, малий називається, так? Тобто всі імена, які до нас прийшли, чи, ну, які прийшли з церковного середовища, вони або єврейські, або грецькі. Ну, трошки там невеличкі якісь вклинення можуть бути. І окремо є слов'янські імена, які також вже стали християнськими. До речі, тут я дам відповідь на запитання, а що робити, якщо не тим іменем назвали нібито? Ну, по-перше, нема такого, що не тим іменем назвали, назвали тим, що треба. А якщо немає в святцях написано, то хай мені покаже хто-небудь в святці, де всі імена записані. Бо якщо, наприклад, є День пам'яті 20 тисяч мучеників нікомедійських, у трій церкві, де є список 20 тисяч християнських імен. Тому я думаю, що багато імен є в недавно християнських, ми про це не знаємо. І коли нам кажуть, що нет такого імені, це просто нет у того священника, чи у тої монашки, чи у тої сестриці церковної, десь там якоїсь у церкві, яка так сміло говорить, що нема такого імені, є таке ім'я. А вихід дуже простий, якщо є людина, то є і ім'я, та й все. Якщо назвали люди, наприклад, є у нас таке популярне ім'я Калина, дуже гарне ім'я українське. І коли наші дівчата, жінки попадали десь в московський монастир, то їх завжди ну, якби тиснули, ні такого імені. Так казали, пишіть Акуліна. Вона каже, я ж не Акуліна, я Калина. І є, звичайно, тобто є, наприклад, такий день всіх святих землі української. Я кажу, оце для наших всіх українських імен, оце і наше хремове свято. Собі можете і в церкві помолитися, і причаститися, і ще шашлики посмажити після того, бо то є не піст. І все. Або скажімо, якщо взагалі якесь ім'я дивне, якого немає, я кажу, є день всіх святих. Так, ото хремове свято для всіх іменинників, з будь-якими іменами. Ну, люди часто задають питання, от, наприклад, там були монотуристи десь зі східних регіонів і назви Каріна, Сніжана, і вони питають, а можна таке писати про пані за здоров'я Каріни і Сніжани, бо це не писано. Якщо є така людина, є, Іринко, є така людина, є дівчинка Каріна, ну ти що, якщо вона Каріна, вона типу всемо. Знаєте, зі мною вчився семінарист Руслан, і він сьогодні отець. І люди кажуть, отець Руслан, це взагалі це нонсенс, це не християнське ім'я. Це мусульманське ім'я, а точніше просто ім'я того регіону Кавказького. Але в нас дуже багато отців Русланів зараз, і що? Вони не то, що просто християни, вони ще священнослужителі. Що це? Або Руслан і Людмила, так от популярні. Звідки було? Це з Кавказу прийшло, це пушкінське. Звідти до нас і ці Руслани появилися.
Так поєднали одне з другим. Насправді, всі імена, які існують у Всесвіті, вони є. Звичайно, так. І тому треба, якщо освячує не ім'я людина освячує, а людина освячує ім'я. Ольга – християнське ім'я? З якого часу? Від княгині Ольги, а до того часу? Я не знаю, хоча, може, в Скандинавії є свята Хельга. Я не знаю, треба поцікавитися. Бо це ж звідти, це скандинавське ім'я. Так само Олег. У нас багато отців Олегів зараз. Це ж не християнське ім'я. Поки не стало ним через Олега Рязанського, так? Ну і так далі. Так що багато є тут. Ігор. Так само. Ну, або Святослав. Та Святослав взагалі окаянний його. В історії нам відомий Святослав окаянний, гонитель християн. А ми зараз маємо очільника церкви, владику Святослава, і чудесного очільника греко-католиків. Ну. Чи Любомир? Який Любомир? Що за християнство? Нема такого імені християнського, не було. А маємо кардинала Любомира Гузара. Бачите, як чудесно. Чи Мстислав? Так само довший час не було, потім появився наш патріарх перший, Мстислав нашої української церкви. Так що імена, живе людина по-християнськи, яке б в неї ім'я не було, вона освятить своїм життям своє ім'я, і в то ім'я стане святим. Не ім'я красить людину, а людина своє ім'я. І то є правда. Я дивлюся, слухаючи вас, переглядаю коментарі наших глядачів. Надзвичайно всі задоволені. Раді вас вітати в ефірі. Дякую. Пишуть, направду улюблена церква, низький уклін. З нетерпінням чекають зустрічі. Сподіваємося, що все це обмеження незабаром припиняться. І дійсно люди зможуть побачити вже вживу те, за чим скучили. Можливо, маєте на закінчення нашої зустрічі якісь побажання для наших глядачів, для християн, не для християн, для всіх? Ну, бачите, взагалі, якщо говорити про наш культурний український простір, то для нас бути людиною – це означає бути християнином насправді. Бо якщо ми говоримо про Україну, так, то ми як держава, ми постали як християнська держава. І всі цінності найкращі, які ми маємо – в народних віруваннях, в тому, що зараз є, в тому, що нам переказували дідусі, бабусі найкраще. Воно все є християнським. Тому християнство – це не є просто релігія, так? Це є спосіб життя, в якому ми намагаємося жити в любові з Богом і з ближніми, і з собою. Виконання двох заповідей. Це найголовніше. Тому намагаємося жити так, щоб ми перебували в радості. Може, не завжди у веселості, але в радості перебували завжди. І просто пам'ятаємо, що Ісус за нас розіп'явся, і Він реально хоче нам, щоб жодна шкода нам не була нанесена. Ні на жодному рівні нашого буття. Тому будьмо йому вірні, як сьогодні в Євангелії, коли Ісус являється цьому чоловіку, якому вернув зіра, він був сліпонароджений. І каже, чи віриш ти в мене? Він каже, а хто, чи віриш ти в Месію, так, в того, а хто він такий, щоб у нього вірувати? Він каже, той, що стоїть перед тобою, з тобою розмовляє, той, хто зір тобі вернув. Він каже, вірую і поклонився йому. Я хочу побажати, щоб наше життя це було поклоніння живому Богові через любов до людини. Бо Ісус каже, що зробили ближньому, те зробили і мені. Дякуємо дуже вам. Дякую. Вам завжди було надзвичайно душевно, цікаво. І сподіваємося, що скоро ми всі побачимося. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами, хто долучився до цієї онлайн-трансляції, хто задавав питання. Можливо, хтось пізніше перегляне це в запису вже. Нагадуємо про те, що в часі карантину є можливість слідкувати за літургіями з цього чудесного храму і слухати проповіді Отця в режимі онлайн, ведуться записи, також все це зберігається, тому долучайтеся і всього найкращого. Пам'ятайте, віримо, любимо і все тоді буде в нас як найкраще. Дякую, дякую, до зустрічі. Христос воскрес! Воістину воскрес! До нових зустрічей, друзі! До зустрічі, дякую!